У центрі Тернополя квітне торгівля червонокнижними видами рослин. Зокрема, більшість людей продає підсніжники. Рослина внесена до Червоної книги України і зустрічається зараз лише на заході держави. Екологи побоюються, що за кілька років може зникнути і у нас. А для боротьби з незаконним знищенням і торгівлею в області розпочалася щорічна операція «Первоцвіт». Про передбачену відповідальність і людську недбалість дивіться у сюжеті. Центр Тернополя. На людному перехресті кілька торговців. Побачивши здалеку знімальну групу, люди помітно нервують і неохоче розповідають про походження підсніжників. Та що ви мені сюди? Дома маємо. Люди вбивають і нічого не кажуть, а ви нам тут то балакаєте, нам тут то того не треба. Вон дивіться, що робите, туди вон діти людські вбивають. Де запісні? Мусимо якось жити, що багато ми зробимо? Багато дечого не може. А ви будете ходити, це наше життя, чи вон люди людські вб'ють, от мій син вато, ой дід вато, і там питайте інтерв'ю, що там робиться. Продаєте підсніжники, чи знаєте ви, що це червонокнижні квіти? Знаю, А ви їх де, у лісі зірвали? Ні, вдома. Ви вирощуєте все? А чи давно вирощуєте? Чи важко виростити підсніжник на своїй присадибній ділянці? Ясно, що тяжко, тяжко. Та ви не знімайте мене. Свідомі українці принципово не купують червонокнижні рослини, адже переконані, немає попиту, не буде пропозиції. Занесли червону книгу, їх треба наказувати. Це не можна таке, це шкідливо дуже. А ви самі колись купували? Прошу. Купували колись? Купував і купляти не буду. Але настільки серйозно до питання походження рослин підходять одиниці. А чи знаєте ви, що ви щойно придбали червонокнижну рослину? Ага. Знаю. Знаєте, що вони можуть зовсім скоро зникнути? Знаю. Вам не шкода? Ну, як шкода, і шкода, що вони помруть. Ліпше я комусь подарую їх, якщо так взяти. А ще краще в лісі б росли? Ну, ще краще, ну вони вже тут. Працівники міліції за цим не дивляться, ну то значить, вони самі ж і дозволяють. Українське законодавство передбачає адміністративну відповідальність за незаконну торгівлю чи порушення природного середовища рослин, що внесені до Червоної книги України. В області вже почалася спільна операція Державної екологічної інспекції та управління Національної поліції області «Первоцвіт». За порушення порядку придбання чи збуту об'єктів рослинного світу, занесених до Червоної книги України, передбачений штраф на суму від 1700 до понад 3500 гривень. За порушення чи погіршення середовища зростання рослин, незаконне вилучення їх з природного середовища накладається штраф від 340 до 510 гривень. За знищення однієї одиниці незаконно здобутої рослини, занесеної до Червоної книги України, передбачена відповідна матеріальна компенсація. Так, до прикладу, черемша обійдеться порушнику у 62 гривні, шафрани та підсніжники – від 49 до 62 гривень за квітку, а сонтрава – від 37 до 62 гривень. Та якщо торговці знищення рослин не вважають порушенням, екологи мають іншу думку. Не кожен розуміє те, що підсніжник білосніжний, він занесений до Червоної книги України, то, зокрема, хочу продемонструвати ареал поширення цієї рослини. Тобто в межах Західного Поділля, Західного регіону України це доволі звичайний вид, але тут він зазнає дуже великого антропогенного навантаження, тому що люди зривають його часто з цибулинами, що перериває цикл розвитку цієї рослини і сприяє його антропогенному знищенню, як бачимо на півдні, на сході України взагалі. Цей вид не поширений. Якщо ми не будемо охороняти рослину, підсніжник може зникнути і в нас, кажуть екологи. Тому тернопільські студенти долучилися до всеукраїнської акції «Не знищуйте первоцвіти». Розробили спеціальні листівки, які роздаватимуть громадянам, щоб привернути увагу до проблеми. До дня 8 березня знаємо, що багато зривають підсніжники, букети оці роблять з первоцвітів. Ми хочемо провести таку акцію, щоб виготовляти квіти своїми руками, орігамі, способом орігамі. От, і будемо з студентами нашого факультету роздавати їх перехожим Тернополя біля нашого університету, також в самому університеті по інших факультетах. Також ми думаємо робити такі рейди, наприклад, коли будемо бачити, що йде якась людина з букетом підсніжників, так, спитатися, чи вони знають, що ці види занесені до Червоної книги України, що їх є дуже мало, що вони на межі зникнення. Дана проблема
проблема є в наш час особливо актуальною. Оскільки ми розуміємо, що зриваються червонокнижні та регіонально рідкісні види, ми пошкоджуємо флору нашої насамперед Тернопільської області і в загальному України. Також повинні розуміти, що таке тимчасове задоволення, як купити такий невеличкий букет квітів, може коштувати нашій природі дуже великої ціни.